Hello everyone! You're on my channel, you're welcome! I'm Helen. In this video, you will practice 12 English tenses with my parrot, Patrick. All grammar explanations are at the end, so let's get started! It is noon. Patrick is bathing. Twelve oh five. He has been bathing for 5 minutes. He started to do it 5 minutes ago, by 12:10 he will have been bathing for 10 minutes. Then I think he will be very happy. I have had Patrick for almost 3 years. He's a funny pet. At 11:50, Patrick was eating. Right at that moment, he was sitting on the plate full of food. Patrick had been eating since 11:45. He had been eating for 10 minutes. Patrick had been eating before he started bathing. What will happen next? I think in half an hour from now, he will just be sleeping in his cage, as he has already eaten a lot. I will have had Patrick for 3 years by next week. Ну що ж, тепер будемо розбиратися детальніше з нашими часами в англійській мові. Отже, дивимось. Present simple. І, власне, маємо два речення у present simple. It is noon. Зараз 12 година дня. Patrick is a funny pet. Патрік – прикольна домашня тваринка. Тут ми просто констатуємо певні факти, тому, я думаю, нічого важкого для розуміння немає. Йдемо далі. Present continuous. Бачимо нашу формулу, як він утворюється. Am, is, are плюс дієслово з закінченням ing. І наше речення. Patrick is bathing. Чому це continuous? Тому що дія відбувається прямо зараз. Перед цим реченням у нас було зазначено саме час. It is noon. Patrick is bathing. Використовуємо present continuous для дій, які відбуваються прямо у момент мовлення. Звичайно, є ще випадки, коли ми використовуємо present continuous, ну, наприклад, якщо ми хочемо говорити про сплановані дії на майбутнє. Йдемо далі. Present perfect. Бачимо формулу have, has
плюс дієслово у третій формі – past participle. Читаємо речення. He has already eaten a lot. Він вже з'їв багато. В даному випадку буде саме present perfect. Чому? Тому що ми показуємо результат на момент зараз. Він вже наївся. Характерними словами, словами-маячками для present perfect у нас часто виступають already – вже, yet – ще, або just – щойно. Ну, наприклад, він щойно поїв. He has just eaten. І друге речення. I have had Patrick for almost 3 years. У мене вже Патрік майже 3 роки. В даному випадку я говорю знову ж таки про результат на момент зараз і також в певній мірі про свій життєвий досвід. Тобто я маю цю папугу вже 3 роки. Ідемо далі. Present perfect continuous. Наша формула. Have, has плюс been плюс дієслово із закінченням ing. Have been doing, has been doing. Коли використовуємо present perfect continuous. Якщо дія вже почалася, тривала певний час і триває досі або щойно-щойно закінчилась. Але ми бачимо результат цієї дії. Давайте прочитаємо наше речення. He has been bathing for 5 minutes. Тут ми взяли конкретну точку у часі. Момент зараз. Якщо папуга почала купатися 5 хвилин назад і досі продовжує це робити, ми хочемо показати процес, який почався і досі триває, через present perfect continuous. Окей. Past simple. Тут все просто. Якщо це дієслово правильне, ми до нього просто додаємо ed при утворенні минулого часу. Якщо дієслово неправильне, використовуємо нашу другу колоночку із таблички неправильних дієслів. Давайте прочитаємо наше речення. He started to eat 5 minutes ago. Бачимо слово-маячок для минулого часу. Ago. Давайте згадаємо, які ще слова-маячки у нас існують для past simple. Last, наприклад. Last week, last month, last year. Yesterday. The day before yesterday. Або просто ви можете сказати in the past. Ми з контексту розуміємо, що ця дія відбувалася у минулому. Думаю, нічого важкого, ідемо далі. Past continuous. Наша формула was або were plus verb with ing. Згадуємо, коли ми використовуємо past continuous. Коли ви просто хочете показати, передати якийсь процес, який відбувався у минулому. Або ж дуже часто буде past continuous, якщо ви зазначаєте конкретну точку у минулому. Саме ось той час відбувалася якась певна дія. Давайте прочитаємо наші речення. 11:45. Right at that moment he was sitting on the plate. Тут ми зазначаємо конкретно час. Саме в той час, рівно об 11:45, Патрік щось робив. Він сидів на тарілці. Past perfect. Даного часу у нас у відео використано не було, тому зараз ми його просто придумали, аби наша табличка була повною. Отже, past perfect, його формула – had plus verb in the third form. Коли ми використовуємо past perfect? Якщо певна дія відбулася у минулому до якоїсь іншої події чи дії у минулому, це буде past perfect. Тобто дія вже завершена. Хтось щось завершив робити до якоїсь точки в минулому. Давайте прочитаємо наші речення. Patrick had finished his bathing before my cats came back home. Що ми розуміємо з цього речення?
що спершу Патрік купався, і він закінчив цей процес до того, як мої коти вернулися додому. Ось це і є ця точка в минулому. My cats came back home. Коти прийшли додому. До цього Патрік вже закінчив процес купання. Це і буде наш past perfect. Past perfect continuous. Had been doing. Had been plus verb with ing. Що нам показує past perfect continuous? Цей час показує нам певний процес, який тривав якусь кількість часу або з якогось моменту. І цей процес буде завершений. Давайте прочитаємо наші речення. He had been eating since 11:45. Тут ми зазначаємо певну точку, від якої ми відштовхуємося. Тобто було у нас 11:45. Саме з цього часу папуга почав їсти. І далі ми не знаємо, коли точно, але цей процес завершився. Використовуючи слова since або for, тут вже просто past continuous ви не можете вжити. Це буде некоректно. Тобто сказати he was eating since 11:45 would be incorrect. Друге речення. He had been eating for 10 minutes. Те саме. Тут ми зазначаємо duration, тобто тривалість дії. І порівнюючи із past continuous, ми не можемо сказати he was eating for 10 minutes. Знову ж таки, це буде некоректно. І третє речення. He had been eating before he started bathing. Він їв до того, як почав купатися. Чи він одразу почав купатися після того, як поїв, чи пройшов якийсь певний час? Тобто, можливо, він поїв, потім він політав, ще щось поробив, а потім почав купатися. В принципі, тут би ми могли вжити і past perfect, якщо ви просто хочете передати факт, що папуга поїв до того, як почав купатися. He had eaten. Ідемо далі. Future – наша третя колоночка. Future simple. Тут все просто. I think he will be very happy. Ми використовуємо will і наш інфінітив. I will do it tomorrow. Я зроблю це завтра. I think he will be very happy. Я думаю, що він буде дуже щасливим. Future continuous. Якщо я хочу передати якийсь певний процес, який буде відбуватися у майбутньому, а особливо, якщо я зазначаю якийсь конкретний час, що саме о 12 годині я буду летіти у літаку. Це 100% future continuous tense. Давайте подивимося на нашу формулу. Will be і дієслово з інговим закінченням ing. In half an hour from now, he will just be sleeping in his cage. Через півгодини, тобто я зазначаю точний час, he will be sleeping. Will be і дієслово із закінченням ing. Future perfect. Наша формула. Will have і третя форма дієслова. Will have done. Will have written. Will have finished. Якщо я хочу сказати, що до якогось часу в майбутньому певна дія буде завершена, використовуємо future perfect. Наше речення. I will have had this parrot for 3 years by next week. До наступного тижня вже буде 3 роки, як я маю цього папугу. Або, скажімо, завтра до 12 години дня я закінчу цей проєкт. I will have finished this project by noon. І залишився future perfect continuous. Його формула
Will have been plus verb with ing. Will have been doing. Will have been working. Давайте прочитаємо наше речення та проаналізуємо. By 12:10, he will have been bathing for 10 minutes. Тобто, до 12 години і 10 хвилин, до 12:10, він буде купатися вже 10 хвилин. Що це означає? О 12-й папуга почав купатися. Зараз, наприклад, 12:05 або 12:07 або 08, а я говорю, що коли буде 12 година і 10 хвилин, папуга буде перебувати в цьому процесі вже 10 хвилин. Тобто, зараз це триваючий процес, і через якийсь певний час, який ми вказуємо у реченні, цей процес триватиме вже стільки-то. Ну, або скажімо, наприклад, інший процес. Я бігаю вже майже 3 роки. І в грудні буде вже 3 роки, як я бігаю. Це не означає, що я бігаю прямо зараз, але я, в принципі, перебуваю у цьому процесі. Тому тут я можу сказати «By December, до грудня, I will have been running for 3 years». Сподіваюсь, тут все було зрозуміло. Якщо ні, запитуйте у коментарях. Ну що ж, сподіваюсь, що відео було корисним і ви нарешті розібралися у всіх часах в англійській мові. If so, give it a like and subscribe to my channel. See you later. Bye-bye.